24 тисячі гектар. Лас і шматок землі, на якому розташувалися залишки колишнього 237-го Тарутинського полігону. Уже більше 10 років він не використовується за своїм призначенням. У 2004 році військова частина А-1366, згідно директиву Міністерства оборони, була розформована. Здавалося б, найбільш логічні подальші дії – передати ці землі на користь народного господарства. Проте, як виявилось, на практиці цей процес перетворився на бюрократичний бік з перешкодами. Більше того, коли полігон привели до порядку місцеві жителі, Міністерство оборони згадало про свої права. Проте у кожної сторони конфлікту є свої юридичні аргументи. Міноборони посилається на постанову Ради народних комісарів УРСР, датована ще 1946 роком. Саме тоді для потреб майбутнього полігону було виселено із рідних домівок жителів 5 сіл. Проте відповідної постанови на всесоюзному рівні представники Міністерства оборони надати не можуть. І державний акт на право постійного користування землею і у Південного оперативного командування, і у профільного міністерства відсутній, що є порушенням норм Земельного кодексу України. Я не розумію позиції Міністерства оборони, от просто не розумію. Потому как никакой угрозы государству. Вы сами понимаете, последний раз здесь, как воинский полигон, использовался в 1992 году. Все. И то только для стрельб. А высадка десанта и всего остального, что раньше здесь проводилось, это еще раньше закончилось. Отож, 2004 року військова частина перестала існувати. Після цього Тарутинською РДА було прийнято рішення про вилучення відповідної земельної ділянки. Було укладено орендні договори на цю землю, що дозволило поповнити місцеві бюджет та вирішити ряд соціальних питань. Нині, коли в покинуті землі вкладено стільки зусиль та коштів, Міністерство оборони вирішило згадати про свою причетність до земель. Начальник управління взаємодії з правоохоронними органами і оборонної роботи Одеської обласної адміністрації Сергій Тронько вказує на те, що функціонування полігону в інтересах 6-го армійського корпусу, який знаходиться аж у Дніпропетровську, це повна нісенітниця. Нині на території колишнього полігону плодоносять виноградники та процвітає зелений туризм «Фрумушика Нова». У лютому на сесії Одеської обласної ради підготовлено звернення до президента України про ефективне використання земель Тарутинського полігону в інтересах місцевої громади. За дорученням губернатора Одеської області Едуарда Матвійчука було створено робочу групу з метою максимального збору доказової бази. Нині у Києві на рівні Кабінету міністрів вирішуються питання подальшої долі використання цих земель. Ми слідкуватимемо за подальшим перебігом стосовно земельного питання та повідомимо глядачів про остаточне рішення Кабміну.